Відомі диверсанти підірвали два літаки та гелікоптери у Підмосков'ї. На аеродромі Чкаловський група з літчого комітету Російської Федерації розслідує диверсію, внаслідок якої 18 вересня 2023 року було суттєво пошкоджено два літаки та один гелікоптер. Подія викликала неабияку істерику у вищих військових коридорах. На аеродромі базуються урядові літаки, так звані літаки судного дня та спеціальні літаки-розвідники невідомими особами на аеродромі, який ретельно охороняється, було закладено вибухівку та підірвано літаки АН 148 та іл 20 Обидва відносяться до 354-го авіаполку спеціального призначення, а також вертоліт Мі 28 який до цього активно залучався до збиття ударних дронів над Московською областю. Важливо тут ще додати, що пошкодження літаків не дозво розраховувати на їх швидке відновлення у гелікоптера вибухом пошкоджено хвостову частину. Ще один Ан 148 який перебував поруч із іншими на стоянці отримав незначні ушкодження. Позитивна новина для нас, тому що нам потрібно зменшувати кількість авіації у нашого ворога. Розуміємо, що він поки що має певну перевагу в небі. Нам потрібно її змінити. Через те ми очікуємо на Ф 16 і на іншу авіацію. Віримо в малу Безпілотну авіацію також.